Протягом 9 років тричі на тиждень Поліна Зверенко приїздить на гемодіаліз. Триває процедура у середньому 4 години. Дівчина розповідає, у 9 років після грипу захворіла на цукровий діабет, а причиною ниркової недостатності став стрес. В зв'язку з пілонефритом, який виник внаслідок цукрового діабету, я захворіла на хронічну ниркову недостатність 5-го ступеню. Причиною стала втрата сестри, був дуже великий стрес, і після цього я опинилася на плановому гемодіалізі. Це замісна наркова терапія. Це очищення крові методом діалізу від шлаків та токсинів, від високого рівня креатиніну. За словами Поліни, вона щодня долає складнощі, пов'язані з наслідками цукрового діабету. З ходьбою проблеми у мене є, звісно. Є проблеми з ходою. У мене деформовані кістки ніг. Це пов'язано як із цукровим діабетом, так і з гемодіалізом, тому що кістки стають вразливі, м'які та пористі. Це є причиною обмежених фізичних навантажень, тому що можна травмуватися навіть за невеликого, але неправильного фізичного навантаження. У пацієнтів із нирковою недостатністю відбувається порушення мінерального обміну. Розвивається ламкість кісток, остеопороз, можуть бути патологічні перелами, розвивається анемія, задишка у більшості пацієнтів. Дівчина каже, попри все, її мотивує любов до життя. Я намагаюся жити із обмеженими можливостями здоров'я, але із необмеженим мисленням. Мотивує любов до життя, творчі здібності, бажання та характер, напевно. Я вважаю, що жага до життя переможе будь-які страхи та депресивні стани. І не варто себе жаліти та опускати руки. Я тренуюся у спортивному залі під наглядом професійного тренера. Не завжди самопочуття мені дозволяє це робити, але все ж таки намагаюсь тримати себе у тонусі, щоб завжди бути у гарній фізичній формі, наскільки це можливо. За нирковою недостатності не можна виконувати важкі фізичні вправи, тому в мене полегшений варіант навантажень. Це повинні бути комфортні навантаження. Це може бути гімнастика, лікувальна фізкультура. Протягом 30 хвилин легкі вправи без підняття додаткової ваги. Під контролем кваліфікованого спеціаліста обов'язково, який розуміє, що таке ниркова недостатність. Значне кардіонавантаження не рекомендується. Поліна Зверенко каже, коли фізичний стан не дозволяє тренуватися, відволікає кулінарія. Випічку опанувала 6 років тому. Як потрапила на діаліз, вирішила, що треба наповнювати своє життя позитивом. Тому поєднала приємне із корисним – випічку та творчість. Ми з мамою робили вироби із солоного тіста. І хтось із дітей спитав, а це можна їсти? А оскільки у нас з мамою є кулінарні здібності, ми вирішили зайнятися випічкою у різноманітних формах. Тільки позитивні емоції викликає зібрати, приготувати торт, прикрасити його. Також я скажу, що випічка відчуває емоції людей. Тому із негативом просто не можна це робити. І завжди ми вкладаємо максимум своєї душі, своєї енергії, свого настрою та отримуємо від цього тільки позитивні емоції. Поліна розповідає, навесні спонтанно влаштувала майстер-клас із розпису пряників у дитячому православному будинку «Надія». Один із останніх таких поривів був – це коли я встала і сказала мамі, ми щось давно не пекли пряники, давай спечемо. І ми спекли партію пряників, відвезли до дитячого будинку та влаштували майстер-клас. Дівчина розповідає, що найбільша підтримка для неї – це батьки та друзі. У майбутньому планує продовжувати вивчати родинну психологію та поглиблювати кулінарні вміння. А найбільша мета Поліни Зверенко – пересадка нирки, аби поліпшився стан здоров'я. Олена Черкун, Вадим Тимченко, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.